Богдан Нагайло, британський журналіст, дипломат, а також головний редактор «Київпост». Пане Богдане, добрий вам вечір. Добрий вечір, чуєте мене? Так, це прекрасно вас чуємо, ой, пане Богдане. Так, дивіться, говоримо про ці чотири пункти, які в колонці для Sunday Times написав прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про от саму цю колонку, вона в першу чергу адресована ось кому? Кого б ви назвали? До кого він ось так хоче апелювати і звертатися, щоб Захід та ось і надалі підтримував активним чином офіційний Київ? Ну, спершу це скеровано іншим європейським партнерам і Америці, щоб показати більш-менш параметри цієї допомоги, підтримки політичної і надання зброї, все інше. Це одне. Друге, це знову підтримка Україні, скеровано до України. Ну, там бракує єдиний пункт, на мою думку, п'ятий, це є майбутнє. А як бути в Україні? Як бути в Україні в новій архітектурі безпеки? Якщо не НАТО, то що має замінити НАТО? Хоча ми не хочемо, щоб замінювали. Але якщо так, то що, якийсь блок східноєвропейський із кількома західноєвропейськими державами, очолювані Лондоном, там мовчання про це, бо наголос є на те, щоб виграти війну, щоб побідити. Ну, Борис, як ми знаємо, він розходиться з європейськими партнерами в тому, що британці і британська верхівка воєнна, вони ставлять на наголос, що Росію треба розгромити, не просто щоб так, мир, щоб заспокоїти ситуацію і щоб якось там домовитися. Британія дуже чітко говорить про те, що якщо Росія не програє цю війну і не буде змушена піти на дуже важливі уступки, включаючи не тільки репарації трибунали, але зміна режиму і ментальності внутрі країни, що це не вирішить проблему. І в тому він подальше відрізняється від своїх інших союзників. Пане Богдане, а з якими з цих чотирьох пунктів можуть бути найбільші проблеми, а які з них найреалістичніші? Ну, ви знаєте, навіть постачання зброї, це був делікатний момент, темпи постачання зброї. Всі казали так, німці дуже повільно до того ставилися. Пояснюю, навіть американці в деяких сферах не так швидко, як обіцялося. Ну, я думаю, що з кожним днем, з кожним тижнем розуміється, що і тут є ця актуальність, терміновість, і що треба швидше діяти. Вони бачать приклад України, що Україна дуже героїчно, але дуже завзято боронить свою територію з тою частиною обіцяної зброї. А з другої сторони, вони бачать, що Росія, вона спаралізована на фронті, не робить ці кроки вперед, ці пролами, які обіцяла. І то, що вони відчувають, що це є такий вирішальний момент, цей місяць-два, що треба дійсно Україну підсилити швидше цю допомогу, щоб якось, знаєте, цей баланс все-таки вийшов на сторону України. Пане Богдане, а як ви гадаєте, чому країни Заходу, знаєте, вони, ну, такі, як вам сказати, не те, що там неоднорідні, неоднорідні це зрозуміло, але чому за якоюсь риторикою про підтримку ми часом не бачимо? Дорогі слухачі, продовжується наша... Ось, чому ми часом не бачимо, так? Ось, у нас сам Борис Джонсон, напевно, вмикався щойно. Ось, а попри таку риторику, зокрема Німеччини, ми маємо певне зволікання. Давайте так, вони роблять не так, як би нам хотілося, ані в плані обсягу, ані в плані швидкості. Ну так, ну ви правильно наголосили, нам хотілося. Ну ми тільки одна частина тої гри, так? Ми себе бачимо як героями, мучениками, завзятими. Але Європа не обов'язково так приймає. Політичні еліти, бізнесові еліти змушені громадською думкою стати на бік більш вирішально України. Але не забуваємо, що кілька місяців тому Україна – це була буфер-зона, яка так, її треба допомогти, треба фінансово допомогти, морально, політично, але це нам трошки мішає жити, це ускладнює економічні життя наше і майбутнє наше і все інше. Тривало
достатньо часу, кілька місяців, що є фактично мінімум, якщо з точки історичної на це дивитися, але ці місяці мусили пройти, щоб прозріли ці країни. Вони ще до кінця не прозріли. А, тобто процес ще триває, так, пане Богдане? Процес триває. Ми занепокоєні. Для нас пріоритет отримувати ту зброю якнайшвидше. Для них, а я знаю, я ж там буваю, для них це є економічні проблеми, це виклики, знаєте, з енергетикою, це а що буде з голодом страшним, яке Росія це якраз пропихає цю ідею і так далі, не признаючи до того, що це якраз вона винувата, що така ситуація є, що блокування портів і розкрадження українського збіжжя і все інше. Знаєте, це дуже просто, і дивіться, не спрощуємо це на ми, вони, чому вони так. Я думаю, що в контексті того всього ми отримали дуже багато, багато більше, ніж я очікував. І думаю, що буде більше. Нам треба бути героїчним, послідовним, але і терпеливим, щоб не надоїдати нашим партнерам, бо вони теж можуть сказати, слухайте, панове, Ми ж даємо вам, так, може не такими темпами, але даруйте, ми маємо свої держави захищати теж. Пане Богдане, так ви кажете про те, що тут якась не зовсім правильна комунікація вибудована, знаєте, серед представників української влади, якщо ви кажете про те, щоб не набридати. Ні, я кажу, що абсолютно правильно президент і його оточення, і міністерство б'є по тому, що давайте швидше. Це правильний меседж, але реалії є такі, що ми мусимо розуміти, що ці суспільства і навіть ці уряди, вони не готові так діяти спільно. Борис Джонсон – це є фігура, так? Так. Це є для нас, він є абсолютно Черчилль номер два, це є українофіл і все інше. Ну вдома дуже, дуже контроверсійна фігура. Він у нас герой, а вдома він дуже контроверсійна фігура, яка бореться за своє політичне майбутнє. Так само і Макрон. А ми бачимо одну сторону, ми бачимо те, що ми хочемо бачити. І очікуємо від них те, що Україна потребує. А нам треба бути більш, знаєте, софістикованим, розвинутим. Це не означає, що ми своїми інтересами якось подаємося своїми інтересами. Але ми повинні розуміти, що політика і світ, і Європа набагато складніші. Ну, це зрозуміло. Добре. Пане Богдане, ми зараз, знаєте, нагадуємо нашим глядачам оцей візит та чотирьох лідерів європейських держав. Йдеться про президентів Румунії і Франції, канцлера Німеччини Олафа Шольца, так, і будучий прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі. І наступного дня відразу приїхав Борис Джонсон до Києва. Скажіть, будь ласка, це, як то каже, там совпадіння чи не зовсім так? Не зовсім там. Я думаю, що це абсолютно правильна була коректура ситуації. Дивіться, це не тільки Борис Джонсон. Я думаю, що правильно би було, якщо б до тої чвірки, бо був румунський президент, теж запросили б чи польського, чи литовського президента, щоб цілісність Європи представити, а не тільки західню, і тут причепився в останній хвилині з добрих мотивів румунський президент, і ми йому дякуємо за це. Борис Джонсон, я думаю, приїхав показати, що дійсно є альтернатива, і не треба піддаватися тиском від колишньої, це був тандем Берлін-Париж, тепер вже включають інших, Італію, наприклад, але що Європа – це є ширше поняття, і що тут є інші можливості в майбутньому. Це і Лондон позабрекситний, це і Америка, це Канада, це Австралія і все інше. І коли з одної сторони нас потішають Макрон і інші, що так, ми за вашу кандидатуру будемо сприяти успішній процес, а з другої сторони нам пропонують щось поза Євросоюзом, якісь там псевдоблок, асоціацію, яка мала б включати нас і інші. Тут трошки це питання вже відпало на другий план, але це було голосно акцентовано донедавна. І дивіться, італійці, вони пропонували свій варіант, що треба помиритися з Росією, віддати там на концесії, піти все.
Борис дає таке поняття, і добре, що його, попри його внутрішні політичні проблеми, він дає іншу альтернативу. Треба бути стійкими, стоятись і домагатися від партнерів, щоб вони теж не підводили, як було донедавна. От в тому цілий меседж. А Польща, Литва, Румунія, Чехія, вони всі дивляться на це, і решта Європи теж. Знаєте, Шольц все-таки і Макрон, попри їхню символічну значимість в Європі, вдома вони слабаки. Вони, дивіться, Макрон щойно програв свої парламентарні вибори, Шольц хитається в популярності і все інше, а Борис, попри його всі недоліки вдома, він дійсно манту Черчилла набрав і каже, в цей момент ми маємо об'єднатися і не пропустити ворога. Ворога для нас усіх, не тільки для України. Угу. Ну, дивіться, там взагалі в Британії кажуть, що нині маємо бути готовими до того, щоб захищати там НАТО і взагалі там свободу і на теренах всієї Європи. Як гадаєте, пане Богдане, а наскільки великий ризик того, що ось нині та війна, яку розв'язала Росія проти України, яка вже триває 8 років, і доєдналася Білорусь, вона пошириться і на країни НАТО? Ви знаєте, знову підчеркую, не перший раз я говорю, ми з дня на дня живемо в цій ситуації. Ми не можемо передбачити, що буде завтра. Дивіться, які ускладнення з Литвою сьогодні. Через так, це, що ще обговоримо, до слова, ці погрози Росії. І так. Тут же відверті погрози сьогодні від Москви на адресу Литви. Розумієте? А коли йдуть такі, знаєте, такі грубі звинувачення і threats, як то, ну окей, я забув це слово. Ну, загрози маєте на увазі. Погрози, розумієте, погроження. Це вже серйозне. Вони злі. Ну, сам цей Калігула в Москві, він дуже злий. Як ви смієте? Що ви робите? Так далі. І чому він буде летіти до Білорусь із Лукашенко? Так, він, у них запланований. Так далі. Що тут криється за те? Ми не знаємо. І тому я кажу, з дня на дня невідомо. І не можна сказати, все стабільно, все відбувається на сході України, битви і на півдні, і так воно буде ще кілька тижнів, кілька місяців, аж поки буде якийсь там прорив одною стороною чи другою, і піде новий етап війни. Тут взагалі може, якщо вже включати Калінінградську область і Литву, розумієте, тут вже не передбачені консеквенції. Угу. А пане Богдане, і хотів би запитати, дивіться, зараз все більше говорять про те, що це така затяжна історія, але ніхто не може там дати прогнозів, аби ви могли дати там коментар якийсь, чи можливо ваші очікування щодо того, ну а як довго може тривати ось ця війна? Ну знаєте, я ж не оракул, я ж не Касандра, але так якщо на тверезу голову, я думаю, що це буде тривати довше, ніж ми очікували. Залежатиме від темпів постачання зброї, залежатиме, наскільки буде ускладнюватися ситуація довкола України. Ми не тільки повинні дивитися на НАТО, класичну НАТО, як Турція буде реагувати на дальшу мету, якщо де-факто Чорне море стане російським морем, море на Нострум, знаєте? Як будуть інші, як Китай? Китай не задоволений, щоб Росія домінувала Україною. Вони роблять це, що роблять, підтримують Росію, тому що вони б'ють по Вашингтоні. Але чи це в їхніх інтересах, щоб, наприклад, Одесу заблокувати, з яких, до якої вони постачали, як до транзитної такої зони постачання в Європу, свої речі, я не думаю. І тут є дуже багато, знаєте, питань. Тут майбутність нафтопроводів не тільки з Росії, але з Каспії, з Еміратів і так далі. Ну, це, що нагнітають і про голод, і про зерно, і так далі. Ну, нарешті люди зрозуміли, що Україна дійсно це є ця країна, яка годувала століттями Європу, і що це не тільки індустрія, Донбас і все інше, так як совєти це представляли. І що це дуже важливо для геополітики і для європейської безпеки, і світової безпеки, глобальної.
Але це прозріння приходить пізно, але воно приходить. Розумієте, Європа вже не є та, що я вже повторююся, що якою вона була 4-5 місяців назад. Розумієте? Пане Богдане, то знаєте, головне, щоб нинішні європейські лідери, представники так званої старої Європи, розуміли, що це, знаєте, це час великих викликів, сильних вчинків і сильних лідерів. І ви сказали про внутрішньополітичні проблеми для того самого Макрона і Шольца. Просто питання в тому, а чому у них не відкриваються очі, коли вони мають показати свою силу, що це сильні лідери? І тоді ти матимеш право на подальше своє політичне життя. Хіба вони не розуміють цей запит? Ну, ситуація інша, розумієте. Вони, як лідери в демократичних країнах і популісти, їм треба зберегти цю свої мандати і підтримку. А в нас ситуація бути чи не бути. Тут і не йдеться навіть про це, щоб апелювати до політичної публіки, голосуйте за мною, за Зеленського чи що інше. І тут, дивіться, скільки закрили останню проросійських політпартій ОПЗЖ сьогодні. Так. А і що, хтось п'юкнув, хтось вийшов на вулицю і кричить, що це є заборона свободи, що це ні. Бо це війна, це воєнний час. Подивіться на Черчилля самого. Його вважали взагалі як дивака. Він взагалі випав з політики. І він критикував ту політику примирення, так? І я сьогодні читаю, наприклад, Орвела, щоденники, так, не його класичні твори. Так. Він описує, що західний світ вважали, що це великий герой, а домашня публіка, він пише в своїх щоденниках 40-го року, коли вже Франція була завойована, коли була Англія, песимізм був страшний, чорний ринок був такий розвинутий. Він каже, що якщо б німці зайшли в Лондон в цей час, це 40-й рік, поліція би перейшла на бік німців. А в нас того нема, розумієте? Mm-hmm. Нас інше, і це мене підтримує, розумієте? Ми забуваємо, що поза Черчилля героя, так, є інший бік його діяльності, що, зокрема, є інша реальність, і ми не стояли. Mm-hmm. І ми стоїмо. Пане Богдане, дякую вам. Спасибі, що долучилися до етеру, до розмови. Богдан Нагайло, британський журналіст, дипломат, експівробітник ООН, також головний редактор «Київпост», був з нами на зв'язку.